Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Абетка на 12-му каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Вітаю. У цьому випуску говоримо про перехід Православної Церкви України на новий календар. А разом зі мною священник Василь Клочак, настоятель парафії Возвиження Христа Господнього. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Радий знову бути з вами сьогодні. І ми раді вас бачити. І отче Василю, все ж таки прийняла Православна Церква України це рішення. Раніше говорили на часі чи не на часі. Як ви вважаєте, чому саме зараз? Ну, тут знову ж таки треба наголосити саме перше на тому, що це ще, в принципі, не остаточне рішення, бо самим вищим органом управління в церкві є помісний собор. І ось в липні місяці в нас буде помісний собор нашої Православної Церкви України в Києві. От, і це питання ще раз буде розглядатися, але це вже 99%, що після рішення Священно-Архієрейського собору це питання буде ну, не тільки підняте, але й буде позитивне рішення. От, бо що таке цей помісний собор? Це в ньому беруть участь не тільки духовенство вище, але є представники мирян. Тобто такі, як ви, наприклад, члени парафії. От, участь в цьому соборі будуть брати і представники духовних навчальних закладів, монастирів. От, тому це самий вищий керівний орган нашій Православній Церкви України. І на ньому буде остаточно прийняте рішення про цей новоюліанський календар, от, про який вже багато часу точиться дискусія. От, якщо в загальному говорити про ну, причини чи чому Православна церква вирішила прийти на цей календар, чому саме сьогодні, саме зараз, цей рік, то мені здається, що громадськість чи взагалі люди кожного року з наближенням нового року чи завершенням чергового року завжди в суспільстві піднімається така дискусія про святкування Різдва. Ось саме святкування Різдва пов'язана, дата святкування Різдва пов'язана з одним календарем, іншим календарем, третім календарем. От і завжди під кінець року питання, коли народився Спаситель Христос, 25-го чи 7-го, як правильно? І тут питання відповідно і календаря. За яким календарем? Григоріанським, юліанським? З 1923 року ще новий юліанський календар появився. От. І згідно, наприклад, соціологічного опитування, наприклад, яке ставлення було українців до переходу на цей новоюліанський календар і взагалі до святкування Різдва 25-го. То, наприклад, 2021 році підтримували перехід на цей календар і святкування Різдва 21% населення нашої України. В наступному році, 2022-му, це було вже 40% на початку. От, а коли почалася, а після війни, от, коли ми всі, напевно, більшість брали участь у опитуванні дій, яка проводила, так, вона вже навіть більше 60% населення України проголосувало чи виявило бажання святкувати Різдво 25-го, а відповідно і перейти на інший календар церковний, новоюліанський. Тому це не раптове рішення, це рішення, яке, ну, таке рішення суспільства. Церква, в принципі, церква завжди відповідає на потреби суспільства. Церква – це і є те саме суспільство, ті самі люди. От, і такі питання, наприклад, як обрядові, як питання питання, які не стосуються догматів віри, вони час від часу змінюються відповідно до потреб суспільства або до умов, в якому живуть люди в новому світі, так?
Ми не можемо, наприклад, сьогодні користуватися такими ж самими правилами, як користувалися, наприклад, в 3 столітті, в 9 столітті наші, так, чи в 10 столітті, 11 столітті наші предки, коли прийняли християнство. У нас зовсім інші умови, ми по-іншому живемо. І тому церква завжди живе з, чи в своє життя влаштовує відповідно до вимог суспільства. І це питання календаря теж саме пов'язано із цим самим. Тобто війна пришвидшила ці всі процеси? Ну, скоріше всього, що так. Хоча я б був дуже обережний, мені здається, що не потрібно так акцентувати питання, що саме війна стала причиною переходу на новий ілянський календар. Тому що в нас тут може бути потім в майбутньому проблема, пов'язана, наприклад, із ставленням взагалі до росіян. Так, стосунки між українцями і росіянами. Що в нас потім не було в майбутньому так само, як в нас в минулому було. Польське Різдво, українське Різдво. Це ж теж питання було таке, деякі мілі політичне. Так? Річ Посполита, Унія з однієї сторони, з другої сторони українці, українська держава, православна церква. От. Чому, наприклад, сьогодні дуже важко і складно прийняти оце рішення про перехід на новий календар саме на Галичині? Івано-Франківська область, Львівська область, навіть на Волині чи Центральна Україна, вона більш якось м'яко і толерантніше до цього ставиться, сприймає, на відміну від Галичини. Тому мені здається, що не потрібно акцентувати тут увагу, що саме війна російсько-українська є причиною переходу на календар. Так, вона відіграла якесь певне значення. Це якийсь свого роду якийсь такий, як був каталізатор, який підштовхнув швидше порвати всі зв'язки із Росією. Так, але мені здається, що тут навпаки порвати зв'язки з Росією треба через заборону Московської російської православної церкви в нас на Україні. Або якщо вона є, то хай вона тоді називається відповідно до своїх правил. Так? Ось так. Власне, рішення прийнято, як ви сказали, на 99%. Що це означає для українців? От загалом, ми жили так, тепер будемо жити так. Ну, що це означає для українців? Звичайно, що дати святкування свят саме в першу чергу. Нам прийдеться заново запам'ятовувати, так, і привикати до нових дат святкування свят, таких, як ми привикли найчастіше. Там Різдво, Богоявлення, там Успіння, Маковеї і так далі. От. Для українців це означає, що вони приєднуються до такого загальної такої європейської, можна сказати, позиції. Взагалі, це питання календаря – це не стільки про якісь розділення між церквами чи підтримка однієї чи іншої церкви, скільки питання тут полягає в тому, що ми приймаємо більш точний календар. Оце новий юліанський календар, на який переходить Православна Церква України – це новий і сучасний, і найточніший, і найбільш наближений до сонячного астрономічного року. Так, бо кожний календар, наприклад, перший, який ми знаємо, найпоширеніший юліанський календар, наступний григоріанський і новоюліанський. Кожний наступний календар це був удосконалював або виправляв якісь недоліки попереднього календаря. От, усував якісь неточності. Бо, наприклад, ми знаємо, що за юліанським календарем неточність через кожних 150 років рік відстає на один день. Через 150 років. За григоріанським календарем ми знаємо, що така неточність назбирується через 10 тисяч років. І тому рано чи пізно, наприклад, повертаючись, наприклад, до питання, чому саме сьогодні і чому сьогодні актуально, бо
Бо до 2101 року знову ж набігає оця чергова доба, яка буде посувати святкування всіх свят, зміщати знову на один день. І в 2101 році Різдво вже буде святкуватися не 7 січня, а 8 січня. І тому рано чи пізно нам все рівно це питання потрібно було б вирішувати. Чи в 2101 році, чи аж в 2800 році. Бо новоюліанський календар – це якраз і є той календар, який буде, як я сказав, найбільш наближений до сонячного астрономічного року і буде відповідати цьому сонячному астрономічному року аж до 2800 року. Тому це питання таке для українців, таке пунктуальності, точності, можна сказати. От ми взагалі, як людина, як особистість, чи як істота створена Богом, вона завжди прагне досконалості. І ми не можемо, наприклад, сьогодні користуватися вимірюванням доби, дивлячись на сонце. Встав зранку, подивився на сонце, так, 6-та година. Через якийсь час знов подивився на небо, на сонце, так, 12-та година, треба обід і так далі. Ми сьогодні користуємося новішими телескопами, які спостерігають за рухом світил на небі. І тому ці астрономи, які цей сербський астроном, який і сформував оцей новоюліанський календар, він використовує ці сучасні технології, які на той час були, до речі, 1923 рік і 2023 рік. Цей рік якраз 100 років, як цей календар був затверджений чи введений в користування. Власне, у рішенні Православної церкви України йдеться про те, що по-новому почнуть жити уже з 1 вересня. Можете пояснити для глядачів, чому саме з 1 вересня, а не от з 25 грудня, День Різдва? Тут питання пов'язане вже з тим, що саме з місяця вересня починається новий церковний рік. Різдво в нас в грудню. І до Різдва, відповідно, повинні, згідно церковного календаря, хронологічно відбутися події, які передували Різдву Христовому. Це Різдво Божої Матері, введення її в храм. І якщо, наприклад, взяти відкритий церковний календар, то саме в цей період від вересня місяця до місяця грудня в церковному календарі дуже багато є таких пам'ятних подій з історії біблійної, чи з історії святих людей, які пов'язані саме зі Старим Заповідом. Це, от, як я і сказав, Різдво Божої Матері, її введення в храм. Там дуже багато пам'яті старозавітніх пророків, праведників, особливо дві останні неділі перед Різдвом. І тому церковний рік починається з вересня. А ще це пов'язано швидше з тим, що в 312 році, коли імператор Костянтин здобув перемогу над своїм противником Максентієм, і в наступного 313 року було проголошено християнство визнаною релігією, виданий так званий Міланський едикт, який знімав всі заборони і всі переслідування християн, то християн і імператор Константин вступав в правління Римської імперії як повновладний правитель, бо до того часу імперія ділилася на дві частини – західну і східну. Однією частиною правив його співправитель Максентій, іншою – він, Константин. З цієї перемоги над Максентієм, своїм супротивником, він об'єднав ці дві частини Римської імперії, і він як новий імператор вводить там і свої монети, і відповідно була така традиція, що навіть рік починав рахуватися, і з переходом кожного імператора велися рахування років, так? Так от, і церква християнська, саме на Першому Вселенському соборі, вирішила, що в 325 році, вирішила, що саме з вересня місяця буде починатися церковний рік. І це була одна із причин
така державна чи політична, пов'язана з імператором Константином, із такою волею, і яку він давав для християн, і визнанням християнства як релігії, яка не переслідувана, яка має право існувати, і жителі імперії мають право її сповідувати. Я так розумію, усі свята будуть у нас збігатися з тими церквами, які живуть за григоріанським календарем, за винятком Великодня, так? Можете пояснити, як от буде вираховуватися дата Великодня? Так, дата Великодня вираховується. Справа в тому, що всі календарі, про які ми сьогодні говоримо, згадували юліанський, григоріанський, новоюліанський, всі календарі побудовані на сонячному крузі, так? Відповідно до сонця, руху сонця чи руху землі навколо сонця. А Пасха вираховується навпаки, за місячним календарем. І тому вона не буде збігатися. Це по-перше. По-друге, згідно новоюліанського календаря, Пасха і всі свята, які пов'язані з Пасхою, це от у нас недавно було Вознесіння, буде свято П'ятидесятниця, Вербна неділя, початок Великого посту, всі вони залишаються чи визначаються саме за місяцем, там, за рухом місяця. От. А свята нерухомі, які мають конкретну дату святкування, вони всі будуть зміщуватися на 13 днів. І всі будуть збігати з григоріанським календарем, як я казав, до 2800 року. Також от в рішенні Православної Церкви України йдеться про те, що парафії та монастирі, які бажають дотримуватися старого календаря, матимуть цю можливість, і буде певний перехідний період, примусово ніхто не буде змушувати. Можете розказати, скільки часу відводиться на цей період, як це має відбуватися? Ну, на даний момент ще невідомо, скільки цей буде точно період існувати. Я так думаю, що це буде все пов'язано, і цей такий перехідний період призначений саме для парафій чи громад, які будуть переходити з московського патріархату найчастіше, так? В селах чи парафіях, яких є несприйняття цього календаря, так? Бо чомусь вони, наприклад, більшість прихильників московського патріархату звинувачують нас, що ми стаємо католиками, бо переходимо на григоріанський і святкуємо з ними свята, відповідно, в їхні числа. От. Проте вони забувають, що в їхній юрисдикції теж є багато парафій, зокрема на Буковині, які, належачи до московського патріархату, живуть за новоюліанським календарем. І, тобто вони свята святкують теж з католиками чи з греко-католиками. От. Але це звичайні миряни не знаються, і тому ось таке звинувачування і в нашу адресу і звучить. А цей такий перехідний період, якраз і призначений саме для того, щоб ось дати можливість не насильницько, не авторитарно, знаєте, зверху вказівку дали і низ підписав і все вирішив. Це відбуватиметься швидше всього, як і до сьогоднішнього часу, до рішення цього собору, зборами парафіяльними, рішенням парафіяльної парафії. От, буде писатися письмове звернення, напевно, священника до єпископа місцевого, а це вже буде передавати рішення до Києва на священний синод. Тобто це буде збиратися парафія, голосувати і кожна вирішувати так, сама? Так. А на ваш погляд, чи одностайні усі парафії ПЦУ, власне, в цьому питанні? Чи зголосяться всі парафії ПЦУ одразу перейти? Чи хтось теж буде брати для себе цей термін перехідний? Я думаю, що звичайно, що будуть брати термін перехідний. Тому що я вам наводив приклад парафій Львівщини, Івано-Франківщини. Такі самі парафії можуть бути тут на Волині, пов'язані з московським патріархатом. От саме для них і потрібний такий перехідний період. А думаєте, справа тільки в прив'язці до московського патріархату? Ну, колишній, наприклад. Чи можуть бути якісь інші причини? Розумієте, мені здається, що просто людям треба дати час, ну,
дати час це усвідомити. От в чому найчастіше виникають питання противу, спротиву цьому календареві чи переходу на новолянський календар? Питання спротиву виникає тільки тому, що люди не знають, що це за календар. Не знають, чому свято Різдво було 7-го, а тепер стало 25 грудня святкуватися. Священник на місці повинен це людям пояснити і розказати. От, наприклад, як ми це робили в нас на парафії. Я цим досвідом, у нас були зустрічі з духовенством нашої єпархії протягом лютого місяця, і ми про це зі священниками обговорювали, ці питання піднімали, що священники повинні не боятися, самі бути усвідомленими, от, самі освіченими бути, знати причину виникнення свята Різдва, наприклад, так? І чому воно 25 грудня святкується, а не 7-го, чому взагалі в грудні, а не в вересні чи в листопаді. От. Такі питання повинен сам священник піднімати і з людьми обговорювати і готувати до людей. Не можна так без обговорення, без підготовки робити отакі, приймати такі рішення, бо вони будуть тільки служити роздору, і поділу, і різного роду конфлікту. Давайте розкажемо глядачам, що ваша парафія ще раніше прийняла рішення жити, святкувати по-новому. Розкажіть, як це відбувалося у вас? Ну, поділіться досвідом. Дуже просто. Я, якщо чесно, то я теж не був дуже готовий до цього. Мене швидше цього підштовхнули самі мої люди. Ага, навіть так. Хоча я усвідомлював, як я сьогодні, наприклад, говорив, що юліанський календар недосконалий, що він відстає, що в 2101 році прийдеться це питання піднімати. Але от люди мене ніби підштовхнули швидше всього. Ось так. І на моє велике здивування, це були самі старші парафіяни нашої церкви. Я спочатку хвилювався, переживав, бо думав, що більше молодь мене підтримує. Коли я це питання підняв в церкві після богослужіння, то після служби багато або телефонували, або навіть були такі, що зустрічалися, старші люди, яким 70 і 80 років, питалися, отче, скажіть, що нам робити для того, щоб швидше оцей перехід на новий календар відбувся. Ну, це все почалося після того, як в жовтні місяці наш предстоятель митрополит Епіфаній оголосив, що ті парафії, які бажають святкувати Різдво Христове 25 грудня, от можуть святкувати 25 грудня і повторно ще відповідно 7 січня. Після такого його рішення, яке розповсюджувалося з допомогою засобів масової інформації по Україні дуже швидко в сьогоднішній час. І люди, як ми будемо святкувати? Я кажу, я згідний перейти, якщо ви мене, по-перше, підтримаєте, це перша умова, а по-друге, щоб я не був сам, наприклад, бо сьогодні відсвяткуємо 25 грудня, а завтра ви скажете, ми не хотіли, ми не хочемо, ви собі самі вирішили. Тобто, якщо ви мене підтримуєте, для того, щоб дійсно переконатися, що ви мене не підтримуєте, ми зробили письмове опитування, анкету таку, і в цій анкеті вони підписували, писали своє прізвище, ім'я по батькові, дату народження, місце проживання, і свій підпис ставили в графі за юліанський календар чи новоюліанський календар. З тих всіх, згідно цього опитування письмового, тільки одна людина проголосувала проти новоюліанського календаря, тобто залишитися на старому. От, а всі інші проголосували за. Тому перша моя умова – це те, що ви мене підтримали, а друга моя умова, кажу, що мені здається, що буде неправильно, коли ми не будемо послідовними. Що це означає? Це означає, що якщо ми святкуємо Різдво 25 грудня, то в нас 7 січня вже не буде Різдво. 7 січня в нас вже буде другий день Богоявлення, Собор Івана Хрестителя. Ми не можемо танцювати, як нам хочеться, тому що нас потім ті ж самі представники Московського патріархату будуть нас звинувачувати, що ви собі крутите календарем, як вам подобається, як вам подобається і так далі. Тому якщо ми переходимо, то ми вже переходимо раз і назавжди, і не вертаємось.
Але це ми можемо зробити тільки тоді, коли буде спільна загальна підтримка ваша і мене, і тоді ми звертаємося до нашого владики і будемо це питання вирішувати. І все. Оце таке була перша така дискусія з людьми після служби, потім в жовтні місяці, потім кілька перших неділь місяця листопада ми після служби обговорювали питання про календарі, які вони календарі є, юліанські, новоліанські, григоріанські, які в них різниці, які в них недоліки, які церкви користуються тими календарями, розбирали і говорили. Ну, готували. Оце те, що я вам казав, що я говорив, що священник не повинен боятися, повинен людей готувати, якщо він впевнений. Добру роз'яснювальну роботу. Таку роботу проводити, так. Потім наступних кілька служб, у нас кілька неділь, у нас було теми посвячені чому Різдво 25 і чому Різдво 7 січня, 25 грудня. Ми з ними розмовляли. От. І вже після цих всіх розмов і таких обговорень в нас 15 листопада почався Різдвяний піст, і 25 грудня він вже закінчився, бо почалося Різдво. І ми вже до сьогоднішнього дня всі свята святкуємо по новоюліанському календареві. Звичайно, що для тої, зважаючи на те, що наша парафія є в місті, і що особливістю міських парафій є те, що нестабільний контингент парафіян чи людей приходить постійно, регулярно до нашого храму. Є такі, що сьогодні були в Узвиженському храмі, завтра пішли до собору, післязавтра пішли в Феодосіївський чи Покровську церкву кудись пішли. І, тобто, вони такі... захожане, будемо так сказати. І враховуючи те, що ми в такому в місті живемо, і такі люди є, які прийдуть, наприклад, на стрітення ще по старому календарю, то ми богослужіння, звичайно, що в ті дні проводимо. Але не проводили святкове богослужіння, а проводили рядову, звичайну службу. От, і вже тим людям новим, які прийшли, ми їм знову ж таки нагадували, що ми живемо за новоюліанським календарем, яка різниця, і що сьогоднішнє свято вже відбулося 13 днів тому назад, і на яке ви прийшли сьогодні святкувати. А загалом зменшилася кількість прихожан? Ні, не зменшилася. Якщо зменшилося, це тільки пов'язано із війною. Оце справді зменшувалося. Я на зустрічах зі священниками говорив і заспокоює їх, бо вони теж це питання задавали, кількість парафіян, що робити для тих парафіян, які будуть приходити по старих датах. От, я їх наводив приклад, що ми служимо в тій по старих датах звичайну рядову службу, не святкову, а рядову службу. От, і ще раз нагадуємо їм про новоюліанський календар, різницю і так далі. Кількість парафіян не зменшилася. А скажіть, можливо, на початку було у вас якесь відчуття, що от... всі потяги в одному напрямку, а ви трошки в іншому, окремо від всіх. Ну, було таке відчуття, але я, в принципі, теж так само, навіть і людей підготував до цього, що нас можуть не зрозуміти. Навіть наші друзі чи родичі, які ходять, ваша родина, яка ходить, можливо, в інший храм, не зрозуміти. Але я завжди, знаєте, так жартуючи казав, ми, парафіяни цього Возвиженського храму, звикли до того, що нас завжди не розуміють і до нас по-особливому ставляться. Бо наша церква була сама першою автокефальною церквою на Волині. От в 91-му році 90-х на нас завжди, ще, ну, хоча, можливо, там мене тоді не було, але наші бабусі, дідусі, попередні наші священники служили. От, і на них показували пальцями, що вони в українських вишиванках, що вони на українській мові служби служать, що вони неканонічні і так далі. Так що ми завжди були перші, і в цьому питанні, в цьому випадку теж повинні бути перші і повинні показати приклад іншим. Тим більше, що це питання не є питання віри, ми тут нічого не порушуємо. От, я наголошую, що прийде рано чи пізно настане час, що все рівно все будемо на новоюліанському календареві. Тим більше, що ми зараз прив'язані до Вселенського патріархату через те, що з його рук наша церква отримала Томос,
спілкування і вселенським православ'ям відбувається через Вселенський патріархат, патріарха і так далі. Тому рано чи пізно ми до того все рівно дійдемо. Тільки я думав, що це буде трошки довше. Виявилося, вже до кінця року, з вересня місяця ми вже всі будемо майже. Хто виявив бажання? У розмовах з іншими священниками, що вони вам кажуть? Чому вони не прийняли от таке рішення, як ви уже? Ну, я думаю, нічого. Хочете дізнатися, які настрої на парафіях у нас? На той час вони були ще не готові. От, і вони так 50 на 50 вагалися. Вони священники самі вагалися, чи загалом парафія? Ні, вагалися священники, бо вони не знали, як їх підтримують парафіяни. Особливо це вагалися священники, які служать на парафіях, які прийшли недавно з Московського патріархату. От. І тому ми з ними зустрічалися, от, і саме обговорювали, що і я їм наголошував, що не треба боятися людям розповідати. Якщо ви людям доступно розкажете про дату святкування Різдва, про різницю між календарями, доступно розкажете, і ви будете священником, якому люди довіряють і дивляться на якого, на нього, як на вас, як на взірець, то за вами люди підуть і вас підтримують, ви не бійтеся. Звичайно, що будуть кілька парафіян, сімей чи родин, які будуть незадоволені чи не згідні з рішенням, але все приймається рішенням парафіяльних зборів. Я пам'ятаю, що от в розмовах ще раніше про перехід на новий календар йшлося про те, чи не втратить ПЦУ прихожан і взагалі парафії, чи не підуть вони до Московського патріархату от через неготовність до такого рішення або взагалі через несприйняття цього. Ну, бачите, сьогодні рішення архієрейського собору свідчить, що не втратили прихильність серед людей. Бо єпископи висловлюють думку не свою на цьому соборі, а висловлюють думку своїх людей чи єпархії, які вони представляють. Якщо, наприклад, єпископ владика з Івано-Франківська чи з Львова утримався при голосуванні чи виступив проти, це значить він висловив не свою особисту думку, бо він особисто за новоюліанський календар, але він висловив думку і позицію своїх людей, які делегували його на цей архієрейський собор. На вашу думку, яку роль відіграє в цьому питанні людська звичайна звичка? Все життя 7 січня святкували. А чому маємо щось змінювати? Ну, ми зараз починаємо жити, чи вже давно живемо в такому світі, в якому повному такої, знаєте, глобалізації. Тобто стараються якісь свої такі національні, ідентичні традиції, звичаї, живеться спільно і так далі. Якісь ставимо, об'єднюється багато країн в якусь одну, один якийсь союз для вирішення якихось таких масштабних, великих своїх власних питань. От. І, а тим більше, багато наших зараз, наприклад, українців під час війни, та навіть ще й до війни, багато поїжджало за кордон і багато живуть за кордоном і бачать, що за кордоном православні святкують Різдво 25 грудня, що це нормально, що це нічого поганого нема. От, приїжджають сюди і свої колишні звичаї і традиції от, змінюються на те, яке на звичаї, які є сьогодні в світі, традиції загальні. Це те, що я говорив на початку, коли церква повинна жити в ногу із сучасними вимогами світу. Питання віри, догмати, непорушні і незмінні. А от питання традицій, звичаїв, обрядів, вони підлаштовуються чи міняються відповідно до вимог часу. Побутувало таке свято, як Старий Новий рік.
Скажіть, вже в нас його не буде? Не буде, звичайно, бо це старий Новий рік, це якраз і був Новий рік за юліанським календарем. А тепер Новий рік буде, відповідно, 1 січня. От, це вже буде після закінчення Різдвяного посту. Тепер всі, до речі, це теж дуже, дуже велике, такий великий вагомий аргумент, особливо навіть, я б сказав, для старшого покоління прихожан. Було те, що Новий рік, їм тепер їх не буде боліти серце, що їхні діти Новий рік святкують, а це час Різдвяний піст. Останні неділі, чи останні дні підготовчі до Різдва Христового. От, знову ж таки, дисонанс. Новий рік, я думаю, що майже кожна сім'я зустрічає, святкує 1 січня, і мінімум олів'є чи ще щось споживає, а наступного дня знову починає постити. Знову ж таки, бачите, дисонанс. Оце те, що вимоги суспільства чи сьогоднішнього часу церква підлаштовується до цього. Ми з вами говорили про старших людей. На вашу думку, яка категорія буде пасти задніх в цьому переході на новий календар? Я думаю, що це будуть старші люди і молоді люди, які ходять в Московський патріархат, прихильники Московського патріархату. В нас таких не буде людей. По крайній мірі, в моїй парафії, на нашій парафії, я таких людей не бачу. А якщо говорити про парафії Московського патріархату, які вагаються або думають переходити в ПЦУ, не переходити, чи не визначилися, то чи це не відлякає їх? Таке радикальне рішення? Це може бути причиною такої боязні чи страху. Але знову ж таки, на місці священники чи священники, які працюють з тими людьми, там по переходу з однієї церкви в іншу церкву, юрисдикції, зміни юрисдикції і так далі, повинні проводити роз'яснювальну роботу. Це по-перше. А по-друге, тому і в нас залишається помісний собор, який буде, і архієрейський собор, і священний синод, який був в січні місяці, залишає завжди рішення за парафією, за більшістю людей. Якщо такі парафії, які перейдуть на Московську Українську Православну Церкву України, не будуть готові і не будуть, не виявлять бажання, то, звичайно, що вони можуть залишатися жити за тим календарем, яким вони жили до сьогоднішнього часу. Якщо говорити про цей випробовувальний термін, якщо так можна сказати, то скільки все ж він буде тривати? І чи це означає, що рано чи пізно, але парафія все одно має перейти на новий календар? Чи так можна лишитися надовго? Ну, це рішення точно дасть, відповідь на це питання точно дасть архієрейський помісний собор нашої церкви, який відбудеться в липні. От, за прикладом, наприклад, греко-католицької церкви, яка теж переходить на такий календар, і це ж оголосила, що це буде з 1 вересня, от, то вони дають відповідний час. Так, там, наприклад, до 2025 року термін залишають. Я думаю, що в нас такого питання, питання не буде стояти. В нас буде довше. Так, в нас буде, знову ж таки, залишиться право за рішенням громади, парафії окремої. А яка ситуація загалом з помісними церквами і з календарями? Ну, на сьогоднішній день за новоюліанським календарем живе більшість помісних церков. Юліанський календар, юліанського календаря дотримується, наприклад, Єрусалимська церква, Сербська церква, Грузинська церква, Російська церква. От, і деякі монастирі чи парафії болгарської, польської церкви. До речі, польська церква теж спочатку перейшла, православна польська церква, спочатку перейшла на новоюліанський. От, і зробила, знаєте, таке так категоричне рішення, що ми переходимо. От, а потім зробила ніби так крок назад. Ну, знову ж таки, дала волю і можливість людям самим вибирати. Тому православні церкви Польщі є громади, які живуть за одним календарем і за іншим календарем. За юліанським і за новоюліанським. Бо щоб, наприклад, якраз, щоб не робити такої самої помилки, як
зробила Польська Православна Церква. Православна Церква України залишає вибір саме до останнього за парафіянами, за громадою. Отче Василю, я вам дякую за розмову і дякую за пояснення. Дякую. Дякую. Гостем нашої програми був священник Василь Клочак, настоятель храму Воздвиження Христа Господнього у Луцьку. Також з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе і побачимось уже за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».